Ми все ближче наближаємося до монетниці. Зараз потрібно зробити наступне. Беру лінійку і відмічаю середину. Середину ось цієї деталі. Знаючи, що цей виріз ми ширину 20 мм. Поцілив десяточку. Готово. Тут те саме. Для чого це мені потрібно? Ця розмітка серединної лінії мені допоможе відцентрувати блискавку в момент, коли я її почну фіксувати на цій деталі. Так, тут готово. Тепер тут роблю абсолютно ті самі позначки. Раз. Два. І середню лінію. Так, це ще не все. Ой, рівненько, будь ласка. Дякую. І це ще не все. Потім від краєчки беру і відміряю рівно 14 мм. Можна і 15, можна і 10. Справа в тому, що цифра 14 мені більш подобається. Це та ділянка, той проміжок та відстань, на яку в мене буде ховатись блискавка між підкладом і обкладинкою. Не більше, не менше. Більше, бо не більше, бо це позбавлено здорового глузду тягнути блискавку аж до середини деталі. Ще більше позбавлено глузду, на мою точку зору, це важливе уточнення. Тягнути до середини деталі блискавку, залишаючи на ній металеві зуби. Щоб там така ковбаса випирала через обкладинку аж назовні. Тому я обмежуюсь ось цим проміжком 14 мм. Можна і коротше. Головне в тому, щоб клеєм прихопити блискавку до цієї ділянки, зафіксувати, вона нікуди не ділась, а потім прошити відповідно цей краєчок блискавки і, як на мене, це золота середина. Саме 14 мм. Так, готово. І настав час підготовлювати саму блискавку. Так, блискавку я зачистив, і зараз можна вже. А, по-перше, треба показати, як я її зачистив. Власне кажучи, ось таким чином. Просто зняв зайві зуби, а кінці підсмалив для того, щоб не саталося і нічого там мені не заважало. І все було гарно. На цю. Так, на цю діляночку я хочу зараз нанести клей, і тут нема нічого хитрого, лише врахування того, що на цей раз клей трохи густіший, ніж потрібно, ну, тим не менш, він ще придатний до роботи. Наношу на всю ширину вільної частини, тобто від одного ущільнювача до іншого. Ну і так, щоб жалкувати тут нічого, воно має приклеїтись досить міцно для того, щоб його потім було зручно пришити. Воно не з'їхало під лапкою машинки, або якщо це було відбуватися процес вручну, що мені, до речі, є сенс зробити це вручну, оскільки ділянка маленька і пришиваючи вручну, ще 10 разів кажу пришивати вручну. Можна контролювати кращі сили натягу нитки і відповідно ось цей перехід ущільнення на блискавці можна пройти більш ретельно, охайно і правильніше, з моєї точки зору. Так, одну сторону в кожній деталі я намазав клеєм. Тепер все те саме, але на блискавці. Так, тут головне не залізти далі, аніж зачищена область, бо все, що буде намазано, зараз намажу, потім скажу. Бо або схиблю, або скажу щось не те. Так. Все, що буде намазано мимо, то, де потрібно, воно, по-перше, не зітреться із блискавки, а по-друге, воно буде видно, тупо видно на гаманці. І, як правило, воно вистрілюється замазані ділянки в такому місці, де, ну,
краще переробити і взяти нову блискавку з самого початку, аніж залишати на потім з надією на те, що може прокати. Та, як правило, не прокатує. Треба робити одразу і добре. Або не робити зовсім. Так. І з іншої сторони. Ще трохи. Ну, вже інша справа. Так, нехай воно сохне. Аж цілих 8 хвилин, бо якщо витримати довше, клей на тканині частині блискавки починає настільки гарно смоктувати, що потім вже навіть не термоактивується. Він просто щезає з поверхні. 8 хвилин пройшло, можна клеїти всю цю історію разом. Так, бережно термоактивую, щоб не спалити шкіру та не поплавити блискавку. Вирівнюю по лініях на маті, так мені спокійніше. Блискавку позиціоную таким чином, щоб зубці металеві граничили стик-стик із зрізом підкладки. Зараз приклею. І з іншої сторони буде краще видно, що ж я маю на увазі. Так. Блискавка ця номер 5. Вона завелика по великому рахунку для цієї моделі маленького гаманця. Але в даному випадку принциповим є співпадіння у кольорі між блискавкою та обкладинкою. Ну, підклад чорний, це вже інша історія, не тим не менш. Тому із асортименту блискавок номер 3 такого кольору не було, а от в п'ятірки підібрати вдалося. Відповідно, щоб це все узгодити між собою, розмір ось цього ущільнювача, і з цього, відповідно, я зробив трохи меншим, аж на всього 1 мм, але з трьох із чотирьох сторін, відповідно. І це дало можливість більше місця виділити для того, щоб, загинаючи блискавку на колоці, їй було місце, куди діватись. Ну, а тут на згині ось такі невеликі, але запаси залишаються. Коли вигнемо цю конструкцію, вони трохи інакше розподіляться, і я думаю, що все буде добре. Но поки що таким чином. Так. Перегортаю і демонструю, що ж я маю на увазі. Перший зуб починається там, де закінчується шкіра. Ось так, впритул один до одного. Тепер я наготовив вже голочки, хочу вручну це все прошити. Нитка номер 60, поліестерова від поліарту. Колір чорний, відповідно. А отвори попередні я вже не тільки розмітив, намітив, а й пробив. Лише я їх пробивав по шкірі. А зараз мені треба ще й пробити через блискавку. А голки в мене тупі, вони для того, щоб шити по готовим отворам, а не продовбувати нові. Відповідно, так, перший стібок готовий. Відповідно, я собі допоможу медичною гулкою. Це для того, щоб легше було знайти вихідний отвір з вивороту, для того, щоб хопити гулку з ниткою і вивести на лице. Виглядає це все доволі просто. І доволі одноманітно для того, щоб це все повністю записувати, оскільки принцип залишається абсолютно той самим. Ну, звісно, що бажано зберігати послідовність рухів, тобто, якщо перший вивід нитки я зробив з вивороту на лице,
то і до кінця шва краще зберігати цю послідовність для того, щоб малюнок шва був однаковим. Форма отворів тут кругленька. Я їх зробив конусовидним шилом. Тому о, є. Ну, якраз центральний отвір потрапив на вісь симетрії деталі. Ну, що, власне кажучи, так і мало статися. Так, далі. І ось той момент, який якісно вирізняє ручний шов в даному випадку від машинного. Він полягає у проходженні усього ущільнення, усього місця, коротше кажучи. Щоб його притиснути більше, відповідно, я з більшим зусиллям затягую нитку. На машинці ні, тут, як правило, петля або тут затягнута, тут провисає. Або тут затягнута, посередині провисає. Ну, десь є місце, де вона провисає. Враховуючи те, що шов має довжину всього-навсього 20 мм, то ці всі провисання на такій довжині, на такій короткій відстані, ну, як на мене, прошити вручну набагато приємніше і більш надійно з точки зору міцності готової конструкції. Оскільки саме цей шов, він буде виконувати не лише функцію утримання блискавки в даному місці, а ще й буде виконувати роль стопору. Нижнього і верхнього в іншому місці відповідно. Проте ось цьому ділянці був закінчувати блискавку, там відповідно має бути верхній стопор, але його там ставити я не буду. Нижній стопор я не ставлю по причині того, по тій причині, що він обмежує робочу довжину блискавки. Тобто бігунок, або правильніше казати, курсор не доходить до кінця блискавки рівно настільки, скільки є ширини того нижнього стопора, і відповідно гаманець не може розкритися повноцінно. Точніше, він розкривається повноцінно лише з однієї сторони, там, де починається блискавка, з іншої ні. А верхній стопор навпаки. Він настільки ущільнює місце, де він встановлений, що коли курсор підходить до місця, де стоять два верхні стопора, курсор розпирає блискавку в сторону. Блискавка розпирає деталі гаманця в сторону, і в нас в зачинному стані, відповідно, він гаманець в одному місці товстіший, аніж в іншому. Тобто, що так лажало, що так лажало. Тому я прийшов до висновку, що можна це питання вирішити таким чином, щоб, по-перше, зачистити блискавку від зайвих зубів, підвести зуби максимально близько до шкіряної границі деталі, до границі деталі. І зафіксувати надійно, приклеївши, а потім пришивши на своєму положенні блискавку. І, в принципі, цього було цілком достатньо. Так, щодо закріпки, в принципі, можна зробити. Лише я поквапився, треба було спочатку з вивороту вивести. Так, все, вивіз вивороту на лице. Роблю один крок назад. В даному випадку цього більш ніж достатньо. Може і видно, може не і видно, але шов тут є. Він так ховається всю текстурну поверхню, що ну, якщо забути його там зробити, то можна потім і не побачити. Але краще все ж таки перестрахуватися і зайвий раз нагадати собі про те, що варто зробити шов. Його, звісно, можна зробити і потім, але це буде так незручно туди підлазити. Що, ну, навіщо собі ускладнювати життя? О, так. Підрізали. Ні, мені потрібен не молоток, це точно. Опа. Розгладжую. Одна частина готова. З іншої деталі зараз відбудеться все те саме. А наступний етап це вже буде затягнення всієї цієї краси на колодку. Там вже буде цікавіше.